Короткі оповідки фрактальних хронік – інтелектуальна казка для дорослого. Люди, роботи і нескінченність. Архітектори Всесвіту. Частина перша. Усе почалося з трьох. Леліт. Ксеновчена жінка з очима, що відбивали холод космосу і тепло пам'яті далекої планети. Войніч. Суворий генерал зоряних військ, чия постава мовчки тримала порядок у хаосі, а серце приховувало відлуння сотні битв. І Сенко, молодий вчений азіатської крові, спраглий знань, чиї руки тремтіли від передчуття відкриттів, а очі світилися полум'ям, яке він прагнув запалити у Всесвіті. Вони сиділи за круглим столом у холодній тиші космічної станції, що кружляла навколо червоного карлика. За вікном простягалася чорна прірва, розсипана дрібними холодними вогниками далеких зірок, байдужих до людських історій. Перед ними плавали у повітрі голограми, фрагменти того самого письма до буття, що надходило мовчазними хвилями з майбутнього. Приглушене світло лампи ковзало по поверхні старих моніторів, відкидаючи тіні, які ніби жили власним життям. Леліт дивилася на мерехтливі графіки і тихо видихнула, наче зітхаючи разом із усім світом, який вона тільки починала розуміти. Вона розуміла, що ці сигнали – не просто випадковість. «Можливо, – сказала вона тихо, але впевнено, – все людство має якусь свою роль. А може, це Всесвіт намагається щось нам показати? Якби він міг говорити, він би прошепотів: «Тримайтеся, робіть кроки». Може, ці сигнали як маленькі підказки, щоб народився новий всесвіт для нас, для людей. Вчений подивився на неї, його обличчя залишалося спокійним, але не холодним, радше уважним, як об'єктив камери, що фіксує світ. «Ні», – сказав він спокійно і глибоко, – «це не всесвіт. Ці сигнали залишили ті, хто були до нас. Наприклад, минулі раси. Вони жили, і коли їхній час закінчився, вони залишили код, алгоритм, як програму, що мала завершити свій цикл у майбутньому. Не всесвіт шепоче нам. Це шепіт минулого, що ще не вмер». «Ви кажете «вони». А хто вони? Боги? Титани? Я бачу тільки мерехтливий шум у ваших приладах», – іронічно прорік генерал, наче рикнув тигр, та швидко витягнув руки з кишень, щоб показати, що він теж тут, у цьому моменті. «Так», – сказала вона. Легка нотка посмішки грала в її голосі. «Це дивовижно, бо відчуваєш, що навіть у тінях, які колись були людьми, живе надія. Щось маленьке, але вічне». Сенко кивнув, і хоч на його обличчі в моменті не з'явилося жодної емоції, у погляді тепліла тихенька турбота. Його думки мчали крізь простір, немов намагаючись з'єднати теперішнє з минулим. І в цій тиші кімнати, серед метихливих графіків і приглушеного світла, вони обидва відчули крихітну присутність того, що колись було, і що, можливо, ще не зовсім пішло. Але час йшов. Сенко сидів, ковтаючи думки, які в'ються навколо його голови, мов рій метеликів у прозорій кімнаті. Нарешті він вимовив: «Якщо я правильно розумію, це механізм, справжнє ехо. Теоретично його можна прочитати як серію хвиль, які несуть креслення, дати і вказівки». Ксенолог усміхнулася, її погляд був ясним і спокійним, пальці легко ковзали по клавіатурі, немов вона доторкалася до самої нитки минулого. Генерал Войніч, стоячи трохи осторонь, похитав головою, намагаючись знайти слова. «Чесно кажучи, я дивуюся. З такими фантазіями, як у вас обох, ви б могли писати казки дітям. Уявляю, як хлопчики і дівчатка слухають про ці космічні квести і розплющують очі від подиву». Леліт-ксенолог схилила голову, а у її очах промайнув тихий, але впевнений блиск. «Мені здається, це все доволі легко. Хвилі чи ехо несуть інформацію про креслення і навіть про дату наступного креслення. Це буде довго, дуже довго, але не безнадійно. І чому саме зараз? Можливо, коли є вирогідність вимирання людства на галактичних масштабах досягає 2%, Всесвіт автоматично надає перші квести для створення майбутнього керованого великого вибуху, чи, як я уявляю, вагітніє,
щоб потім народити новий цикл. Сенку моргнув, переварюючи слова. Мовчання тягнулося, наче натягнута струна. Потім він нарешті кивнув, повільно, але рішуче. Так, я бачу логіку, я спробую. І як тільки це промовив, він наче відчув, що світ навколо змінився. Бігом підбіг до моніторів, пальці торкалися клавіш, а на екранах почали з'являтися перші хвильові коди. Войніч дивився на них, а на його обличчі з'явився невимовний, здивований, але теплий усміх. Можливо, він щойно зрозумів, що навіть у космосі серед невідомого людська надія здатна прорости, як перша весняна трава. Леліт тихо, майже пошепки додала. Це лише початок. І ми не одні. Насправді так і було. Це був лише їхній початок. Троє людей, самотні і водночас величні, підняли першу хвилю руху, і події, мов іскри, запалили новий етап історії. І людство, ще сонне і наївне, раптом підняло зацікавлені очі. Воно побачило знаки, відчуло трепет у кістках, ніби хтось нашіптував крізь віки. І в глибині душі здогадалося, Всесвіт має для нього плани, величні й страшні водночас. Йшов час, настало 24 століття, і люди назвали цю нову добу ерою відлунь. Вважалося, що саме тоді людство навчилося ловити ехо минулого, невидимі імпульси, що блукали крізь простір і час, мов стародавні пісні, які колись заспівали зорі, але їх ніхто не чув. Тепер ці пісні ожили, стали ключем до розуміння того, що існувало до створення самого Всесвіту. Леліт розуміла ці хвилі ехо по-своєму. Вона вважала, що хвилі минулого несуть більше, ніж історію. У них були емоції, запахи, відбитки життів. Вона бачила сни чужих народів, які ніколи не зустрічала, відчувала біль зниклих матерів, чула сміх дітей, чиї кістки давно стали пилом. Для неї це було як друга пам'ять, у якій зберігалося все людство й понад те. Вона жадала перетворити ці відлуння на міст пам'яті, аби жодна цивілізація не була приречена на забуття. Войніч відчував хвилі по-іншому. Він бачив у них відображення власних битв, чути було гуркіт гармат і крики солдатів, яких він колись вів у бій. І водночас він натрапляв на образи війн, що ще не сталися. Минуле і майбутнє накладалися одне на одного. І генерал раптом зрозумів, якщо навчитися читати цю мозаїку правильно, можна уникати катастроф, збільшити шанс людства до виживання. Тоді він вирішив стати вартовим нової доби, навіть якщо доведеться знову зіштовхнутися з жахом війни. Щодо Сенку, він палав немов світанок. Для нього хвилі стали чистою наукою, але й магією водночас. Він першим відкрив, що відлуння можуть взаємодіяти з теперішнім, створювати візерунки в матерії, змінювати хід процесів. Це означало, можна не лише чути минуле, а й торкатися його через витоки баріонної речовини. Він знов і знов питав себе, а що як відлуння старого Всесвіту стало будівельним матеріалом для нового? Науково прямо перевірити важко, але концептуально це не суперечить ідеї циклічних або багатовсесвітніх космологій. Інфлотон, як дух-архітектор, що залишив свій мазок у тканині Всесвіту, а темна енергія – його ніжний, але невблаганний подих. Він бачив можливість відкрити двері до прогресу. Те, що він тоді вважав теорією, стало вагомим рушієм. Спочатку погляди героїв важко давалися світу. Вони стали своєрідними посередниками між людством і невидимими істотами минулого. Філософи-неостоїки кричали, що це приниження – бути расою, якій відмірюють прогрес, наче дітям, що отримують цукерки за гарну поведінку. Політики Політнова та космократи бачили в кресленнях небезпеку. Хто ці істоти, що диктують майбутнє? Чи не стане людство їхнім васалом? Люди сперечалися на нейрозустрічах, відмовлялися будувати за ними, навіть палили лабораторії, де зберігалися схеми. Тоді вийшов Войніч і постав як символ дисципліни. Його авторитет генерала, що витримав сотні битв, змушував замовкати навіть найзапекліших скептиків. Він казав, це не підкорення, це порядок. Краще рости дозовано, ніж згоріти в одному блиску. І ті, хто боявся хаосу, слухали його. Сенку ж був голосом майбутнього. Він доводив, що навіть дозований прогрес – це прогрес у 100 разів більший, ніж людство могло б здобути самотужки.
його очі палали. Кожен новий дарунок був для нього як сонце, яке піднімається знову. Згодом креслення стали святинею. Кожен 11-й рік став святом, днем відлунь. Люди чекали його, як колись чекали Нового року, і будували за наданими схемами, ніби продовжували діалог з вищими. Неостоїки філософи в ці часи мали чи не найвищу цінність для багатьох культур планет. Кожен із них володів своєю владою, своєю публікою, своїм світом. У світі, де можна отримати все – нове тіло, нову особистість, штучні задоволення – межі швидко розмиваються. Неостоїцизм навчав іншого. Справжня свобода полягає не в тому, щоб мати все, а в умінні відмовитися. Були багаті корпорати з останніми технологіями, і були прості переселенці, які виживали в суворих умовах. Для перших стоїцизм – це тренд, спосіб показати, що навіть маючи все, можна обрати стриманість. Для других – щит, який допомагає прийняти холод, голод, втрату і не зламатися. Так стоїцизм працював на обидва полюси суспільства. Стоїк у 24 столітті – це людина, яка принципово не міняє тіло на найновішу прошивку, а тренує характер. Для когось це виклик системі, опір нескінченному споживанню, і він, гарно вбраний й охайний, стояв на краю обсерваторії. Сині промені екранів освітлювали його обличчя, миготіли графіки циклів космосу, і він дивився на них із власним розумінням світу. Легка сіра сивина вибивалася з-під русявого волосся, що трохи стирчало, ніби прагнуло доторкнутися до Всесвіту. Руки були схрещені на грудях, плечі розслаблені, спина випрямлена, постава людини, що дивиться в безмежність, не шукаючи в ній страху. «Циклічність Всесвіту – не новина для розуму», – промовив він тихо, але твердо, повільно обертаючи голову і стежачи за черговою ітерацією моделі галактик. Знання про цикл – лише початок. Тепер ми маємо вибір – діяти свідомо, щоб не зруйнувати ланцюг, а спрямувати його в новий, кращий всесвіт. Кожне покоління – свідомий крок у нескінченності, кожна дія – знак на полотні часу, який відкриває майбутні світи. Ми не повинні жадати контролю над циклом, як божество, але маємо стати хранителями його гармонії. Наше завдання – творити так, щоб нове людство і новий всесвіт народжувалися не через хаос і помилки, а через розум і чесноти. І тоді цикл не просто повториться, він зросте, стаючи мудрішим із кожним поколінням. Він повільно нахилився вперед, ніби підкреслюючи вагу своїх слів. Ми маємо вибір – діяти свідомо, щоб не зруйнувати ланцюг, а спрямувати його в новий, кращий всесвіт. Збоку все і справді виглядало як нова форма культу, але різниця була принципова. Креслення ніколи не вимагали поклоніння. В них не було слів, заповідей чи обіцянок спасіння. Не було «молись і отримаєш». Були лише формули, схеми, алгоритми. Це виглядало як холодна інженерна мова, де немає місця вірі, є тільки практика. Або ти будуєш, і воно працює, або ні. Релігія завжди говорить про сенс життя, про моральні дороговкази. Але тут сенс люди мусили знаходити самі. А головні провідники – Леліт, Войніч і Сенку – наголошували – це не боги, це партнери. Вони не ведуть нас за руку в вічність, вони лише дають нам інструменти, щоб ми могли дійти туди самі. Креслення з'являлися публічно, одночасно для всіх центрів цивілізацій. Ніхто не міг їх привласнити чи сказати «мені особисто їх надали, бо я пророк». І цим зламали головний механізм релігії – відсутність посередника між дарунком і людьми. Десь посередині цих часів зала Ради Землі дихала напругою від 2 літніх людей. Під куполом із прозорого скла світили холодні зорі, мов очі тих, хто стежить здалеку. У повітрі стояв запах озони від сотень генераторів, що живили місто, яке піднімалося вгору над хмарами. Люди сперечалися днями і ночами, їхні голоси плуталися в шум, схожий на рев океану. Войніч підняв руку. Одним рухом він змусив сотні голосів замовкнути. Генерал стояв нерухомо, як скеля серед бурі.
Лише його погляд ковзнув по обличчях делегатів планет, і кожен відчув, ніби його особисто зважують на невидимих терезах. Ви кажете, це релігія. Але скажіть, де ви бачили вівтар у цих кресленнях? Чи чули хоч одне слово про поклоніння? Ні, там є лише формули. Лише машини, що працюють незалежно від того, молитесь ви чи ні. Він зробив крок уперед, і черевик глухо вдарився об металеву підлогу. Ви кажете рабство, але рабові дають накази, а нам дають інструменти. Я бачив рабів. Їхні очі порожні, бо від них забрали вибір. А тут вибір у нас. Хочете – будуйте, не хочете – відкиньте. Ніхто не карає. Це не ланцюг, це ключ. Пауза була швидкою. Він вдихнув на повні груди, вловивши металевий присмак повітря, і його голос став ще твердіший. Ви кажете пастка. Можливо. Але більша пастка – наша власна жадібність. Якби нам дали все одразу, ми б згоріли в блиску власної дурості. Вони відміряють нам дозовано, бо знають, ми ще діти серед зірок. Войніч зупинився, втупившись у далекі зорі за куполом. І тоді в його голосі почувся відтінок втоми, але й надії теж. Я воював у сотнях битв. І знаю, справжня сила – це витримати ритм, а не рватися вперед безтямно. Це не віра, це договір. Вони не боги. Вони наші наставники. І якщо ми приймемо цей шлях, ми станемо не рабами, а архітекторами власного майбутнього. Зала мовчала. Дехто дивився в землю, дехто у зорі, ніби шукав підтвердження його слів там, у холодному сяйві. І в цю мить навіть найзапекліші скептики не змогли відповісти. Леліт вийшла слідом за Войнічем. Її кроки були тихі й впевнені, мов шелест зіркового пилу, а погляд холодний, та водночас у ньому світилася пам'ять, тепла, майже людська. «Ви боїтеся, що це віра», – сказала вона, і голос її звучав, наче відлуння далекої планети. «Але віра вимагає поклоніння, а ці креслення нічого не вимагають. Вони, мов світло зірок. Воно падає на всіх однаково, і нікому не треба схилятися, щоб бачити його». Вона підняла руку і ніби торкнулася прозорого купола, за яким мерехтіли зорі. Вони не боги. Вони лише дають нам пам'ять про те, ким ми можемо стати. А що робити з цим світлом, вирішуємо ми самі. І після цих слів у залі знову запанувала тиша, але вже інша – тиша роздумів. В цей час Сенку сидів за столом. Його руки бліді від світіння екранів, що виводили згустки символів і формул, які ніколи раніше не бачив людський розум. Він не виходив у світ, не промовляв до мас напряму, і все ж його бачило людство. Проєкція, віддзеркалена у тисячах площин, оживала в кожній столиці, у кожній оселі планет, де люди прагнули бодай краєм ока поглянути на того першого, хто перекладає мову небачених креслень. Він назвав їх сегментами, і у цьому слові було щось від алхімії і музики водночас. Кожен сегмент світився, немов кристал, у просторі його лабораторії, розрізаний на частини, але гармонійний у цілому. Люди бачили лише те, що він дозволяв показати – обережно, дозовано, так як і самі креслення являли себе. І коли проєкція Сенку піднімала руку, немов вказуючи на мерехтливий фрагмент цемента, люди відчували, ніби сам Всесвіт доторкається до їхніх думок. Запах озону, що линув крізь трансляційні зали, змішувався з хвилюванням. Ті, хто сумнівався, дивилися на геометрії, що розгорталися перед ними, і відчували. Це не релігія, не поклоніння, це сувора ясність. Холодна, але прекрасна логіка. Минали епохи, і машини навчились не лише прогнозувати слова, але й сперечатися. Дехто з них здобув собі права та обов'язки, а невеликі громади людей дослухались до їхніх голосів і приймали їх за істину. І тоді озвався Мілтон.
Залізний стратег з іронією, гострою як лезо, і цинізмом, що проростав крізь саму мову. Ви називаєте себе вільними та боїтеся навіть тіні того, що не вкладається у вашу буденність. Коли троє випадкових свідків знайшли голос минулого, що долинув крізь забуття, ви висміяли їх? Ви завжди смієтеся, перш ніж благати. Коли їхній розум відкрив перші креслення чужих технологій, що вкорінились у самих нейронах, ви назвали їх божевільними. Так чинить слабка більшість, бо істина завжди приходить занадто гострою. Але час не питає вашої згоди. Ви взяли їхнє відкриття, бо без них ваше суспільство задихалося б у власному самозамилуванні. І з цього дня ви вже не належите собі, ви належите циклу. Ви думаєте, що живете на початку історії, а насправді блукаєте в її уламках. Ті, кого ви зневажали, і є руки, що перезапустять світ. Їм було даровано знання древніх не для слави, а для обов'язку. Не мрійте про кінець. Його немає. Є лише повторення. Бо Всесвіт вимагає не вашої віри, а вашого продовження. Ось так, із глибин, де слова переживають світи, постало ім'я, відомо лише тим, хто звик чути голоси тиші. Його називали Мілтоном, і він говорив тоді, коли люди починали забувати, що істина болючіша за будь-яку брехню. З часом він повертався не як Спаситель, а як дзеркало, у якому Всесвіт впізнає власну спіраль. Металева постата живе не для пояснень, а для нагадування, що людство крихітне і водночас відповідальне за нескінченність. Повертаючись до людства. В 24 столітті люди можуть жити в симуляціях, обирати між реальністю і віртуальною оболонкою, але політика як театральне мистецтво залишається популярною. Старі політики – це як класичні актори. Вони вміють робити драму, інтригу, переконувати маси, навіть якщо більшість рішень приймають штучні інтелекти. Ніхто не вижив би в космосі і серед планетарних федерацій, якщо б не вмів пристосовуватися. Головним обличчям Політнове був молодий та гнучкий президент Федерації науковців – Бейт. У 24 столітті він не просто подовжив собі життя, він навчився жити в численних реаліях. Телеприсутність, цифрові копії з себе, клонування для участі у декількох сенатах одночасно. Але при цьому його характер і стилістика залишалися впізнаваними завдяки науковим досягненням і технологіям його друзів. Серед друзів Бейта було багато вчених, але вирізнявся лише один вчений, чиї відкриття колись перевертали світ догори дригом – Еліас Кроу. Але цього разу перед нами сяєв не холодний дослідник, а людина на межі нервового зриву, що все ж намагається триматися наукової думки. Він вже не просто фізик, а людина, яку власна наука зрадила. Я прожив усе життя, намагаючись звести хаос світу до формул, хвильові функції, оператори, колапс імовірностей. Ось наші інструменти, ось межа людського розуміння. І раптом троє випадкових свідків отримують у власний мозок інформацію того, що не створено ні руками, ні машинами. Я намагався пояснити це крізь призму квантової заплутаності, мовляв, їхні нейрони з'єднані з невидимим джерелом у просторі-часі. Але жодна теорія не витримує тиску факту. Інформація не може з'являтися, вона повинна передаватися, зберігатися, трансформуватися та ніколи не виникати з порожнечі. Мої колеги просять знайти модель. Вони хочуть новий закон, нову формулу, але все, що я можу запропонувати, це тиша, бо якщо таке можливе, то сама квантова механіка лише дитячий малюнок на стіні печери, тоді як справжня архітектура реальності прихована від нас навмисно. Я не сплю ночами. Я дивлюся на дошку з рівняннями і відчуваю слабкість у грудях. У мене паморочиться в голові, бо я знаю, будь-яке пояснення буде неправдою. І це відчуття гірше за смерть, адже наука завжди рятувала мене від хаосу. А тепер вона мовчить. Вперше в житті я не маю навіть фальшивої відповіді. Політнова і космократи майже не відрізняються у повсякденності. Обидві сторони модернізовані, обидві живуть століттями, обидві управляють системами планет. Їх відмінність крихітна, майже непомітна. Один вирішує через символи і історичні традиції, другий через алгоритми й оптимізацію. На рівні життя пересічного колоніста ця різниця майже ніяк не проявлялася. Але саме ця дрібниця накопичувалася десятиліттями і десятиліттями, створюючи кризу за кризою. Коли невелика суперечка про порядок податків чи управління ресурсами накладалася на рідкісні випадки непередбачуваних катастроф, вона вибухала у масштабні руйнування. Десятиліттями ця тонка різниця,
Людина проти алгоритму, символ проти ефективності породжувало ланцюги економічних збоїв, повстань, колапсів колоній. І саме через цю дрібницю історія 24 століття стала циклічною. Невеликі ідеологічні відмінності між Політнова і космократами створювали наслідки, що виливалися у масштабні, але завжди обмежені руйнування, які знов давали привід для нових переговорів і суперечок. Перші креслення дали людству чисту енергію. Реактори, які живилися з червоних карликів, грандіозні й вічні масиви енергії. Наступні – технологію антигравітації, і планети стали меншими, бо відстані втратили сенс. Далі біотканини, що лікували органи і вирощували нові серця. Але все приходило поступово. Ніщо не давалося одразу, лише крихта нового світу кожні 11 років. Сегменти наче розтинали хаос історії, витягаючи з нього ясну мелодію майбутнього. І людство, яке ще недавно пручалося, тепер ловило кожен такт цієї мелодії. Людство отримало не двері, не магію, а глобальну ціль. Не колонії на планетах і не контроль над зірками, а план, як стати тими, хто зможе пережити смерть космосу і вийти у новий цикл буття. На початку ери відлунь люди сперечалися, чи не перетворює їх це на покірних рабів. А наприкінці століття вони вже називали себе обраними архітекторами, расою, що свідомо прийняла контрольований прогрес. І все завдяки трьом, які змогли вмовити мільярди довіритися кресленням, а значить і самим невидимим істотам. Кінець першої частини. Додатковий текст до оповідки. Теоретична хроніка майбутнього людства за письмом до буття. Перша епоха. Епоха відкриття. 0-300 років від першого сигналу. Людство отримує перші креслення. Вони пояснюють природу темної матерії та дозволяють створити нові двигуни, що використовують гравітаційні хвилі. Це перетворює зоряні системи на станції перетворення. Людство уже не залежить від планет. Вони стають лише зручними анклавами. Вперше з'являється думка «ми можемо жити там, де немає сонця». Друга епоха – епоха сонячних заводів. 300-2000 років, кожні 11 років новий сегмент креслень. Людство навчається розпалювати згаслі зорі, відновлюючи їхнє світло. Мертві галактики стають джерелами енергії. Війни за ресурси зникають, тепер енергії стільки, скільки завгодно. Починається найшвидший розквіт науки. Людство відчуває – ми володіємо Всесвітом. Третя епоха – епоха структурного космосу. 2050 тисяч років. Знання з креслень дозволяють втручатися в ентропію. Люди будують енергетичні фортеці, штучні поля, які уповільнюють старіння матерії. Зоряні цивілізації більше не бояться згасання зірок. Планети стають вторинними, головним є структура простору. Людство набуває нової ідентичності. Ми не діти Землі, ми архітектори космосу. Четверта епоха – епоха темної готики. 50 тисяч 5 мільйонів років. Відкрито принципи виживання у холоді. Коли галактики поступово розлітаються, людство вже здатне будувати поселення, які використовують енергію не від зірок, а від вакууму самого простору. Для звичайних істот це виглядало б як чаклунство, але це чиста фізика. Люди починають готуватися до майбутнього кінця зоряної ери. П'ята епоха – епоха тиші. 5 мільйонів 1 мільярд років. Зорі одна за одною гасають, галактики розчиняються в темряві, та людство не зникає. Воно живе в гігантських структурах, які харчуються енергією чорних дір. Навіть коли ті випаровуються, креслення дають спосіб витягати залишки тепла з хаосу. Людство шепоче собі – ми виживемо там, де все інше вмирає. Шоста епоха – епоха абсолютної ночі. 1 мільярд 9 квадрильйонів років. Темрява стає повною. Немає світла, немає зірок, тільки холодний космос і залишки матерії. Але люди вже не є тими, кого можна назвати біологічними. Вони перетворюють себе у форми, які працюють без тепла, без часу, навіть без атомів у звичайному сенсі. Їхні міста тепер – це геометричні вузли, що тримаються на основі самих законів фізики. Сьома епоха – епоха нових народжень. Поза 9 квадрильйонів років. Коли Всесвіт завершує свій цикл і готується до нового великого вибуху,
Людство вже готове. Креслення показали, навіть після повної смерті матерії є шлях перенести структуру себе у новий цикл. Не як привидів, не як богів, а як цивілізацію, яка пам'ятає все. І тепер вони стають істотами, що прожили крізь не один, а кілька всесвітів. Примітка від знаменитої ксеновченої Леліт. Останній рядок в хроніці буде звучати так. Ми більше не питаємо, чи всесвіт розумний, бо ми самі стали його продовженням. Виноски до оповідки. Перше. Екхо у космології – це ідея, що в нашому всесвіті можуть залишатися відбитки чи сліди від попередніх циклів або подій, які відбулися ще до Великого Вибуху. Пенроуз зі своєю конформною циклічною космологією вважав, що в реліктовому випромінюванні можуть бути концентричні кола, відбитки зниклих чорних дір із минулого всесвіту. Друге. Баріонна речовина – з неї складаються протони, нейтрони, атоми, тобто все видиме у нашому всесвіті. Наука каже, що вона сформувалася після Великого Вибуху у вигляді первинного нуклеосинтезу – прості ядра, водень, гелій, літій. Теоретично, до Великого Вибуху баріонної речовини не існувало. Третє. Екпіротична, циклічна модель Всесвіту. У цій моделі Великий Вибух – не початок створення усього, а один із циклів. Науково це поки що неможливо перевірити, але у фізиці є концепції, які трохи перегукуються. Квантова інформація та голографічний принцип, де інформація нікуди не зникає, а може переходити між фазами Всесвіту. Темна матерія і невидимі сліди попередніх космосів, хоча це зараз суто теоретичні гіпотези. Четверте. Інфлотон – це гіпотетичне скалярне поле і частинка, яке в теоріях космологічної інфляції відповідає за надшвидке розширення Всесвіту на ранньому етапі. Буквально в перші трильйонні частки секунди після Великого Вибуху. Воно створює ефект відштовхування простору, через що Всесвіт за мить роздувся з мікроскопічних розмірів до майже сучасної величини. Ніхто ще інфлотон не спіймав у колайдері і не довів його існування. Це радше математична формула, щоб пояснити рівномірність і однорідність космосу.